Всім привіт! Зараз 9 година ранку і я знову їду в гори. Сьогодні в мене чергова епічна поїздка. Основна ціль сьогодні – це Сивуля. Гора Сивуля, точніше Велика і Мала Сивулі. Маршрут буде досить складний. Наразі я знаходжусь в селі Стара Гута. Їду вже 2 години. Проїхав 40 кілометрів. Через 2 кілометри буде водоспад Кузьминець. І далі вже починається основна частина маршруту. Це 16 кілометрів на гору до вершин. З них 8 кілометрів буде простого шляху, а 8 кілометрів складного. Погода дуже тішить, хоча сонечко є, але не жарко. Вже під'їжджаю до водоспаду. Це водоспад Малий Кузьминець. Невеличка річка, яка теж називається Кузьминець Малий. І вона буквально через 100 метрів туди далі впадає в річку Бистриця Солотвинська. Маршрут має бути досить цікавий. Постійно вздовж річки буде дуже багато бродів, переходів через річку. Придеться багато носити велосипед. Майже 10 година. Стартую з водоспаду на Сивулю.
Цілком можливо, що найближчі 8 кілометрів дорога буде саме такою. Так здається, що вони вже досить близько. Хоча я тільки почав. Неймовірна краса. От їду і просто не можу відірвати очі від горизонту. Сьогодні накачав по 2 атмосфери. Це щоб по асфальту швидко доїхати сюди. Зараз трошки спущу. А ви по скільки тиску качаєте в колеса? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Цікаво послухати. Саме маю на увазі, коли їдете на значне бездоріжжя. Класно. Буквально трішки спустив колеса і вже зовсім інші відчуття. Велосипед стає м'ягенький. Такі пейзажі. Дуже приємна зараз погода. Мабуть, це ідеальна погода. Навіть трішки нагадує якусь ранню осінь. Немає спеки. Це дуже добре. Піде менше води. Хоча я везу на собі 2 літри на всякий випадок. Вздовж дороги дуже багато полян для палаток. Фантастична дорога. Марка — це, звичайно, дуже добре. Але головне, щоб вони були трішки вище, ніж вершина Сеулі. Сьогодні вже проїхав майже 50 кілометрів і набрав 500 метрів висоти. За моїми розрахунками залишається ще 2 кілометри гарної дороги, а потім буде щось невідоме для мене. Можливо, там моя швидкість сповільниться. В середньому в мене швидкість зараз 10 км за годину. Розповім вам про деталі маршруту. Отже, зараз я рухаюсь від Гути до полонини Рущина. Далі піднімаюсь на гору Мала Севуля. Після Малої Севулі на Велику Севулю і траверсом їду на перевал Боревка. Далі зеленим маркером спускаюсь знову на Гуту. Має бути весело. Починається більш гірська дорога, більше камнів, мокріший ґрунт. Зараз градієнт 5-6%. Їдеться досить легко, хоча й повільно. Залишається до вершини Севулі ще 6,5 кілометрів.
а практично все їду в сідлі. Тому наразі цей маршрут дуже лайтовий. Я розумію, що далі буде складно, але поки що це взагалі відпочинок. Порівнюючи, наприклад, з підйомом на Піпіван. Але зараз подивимося, що чекає нас за поворотом. Насправді дорога стає все важче і важче, але поки що я не надто напрягаюсь. Взагалі економлю сили. Після полонини Рущина на Сивулю там 100% треба йти пішки, і на багатьох відрізках навіть нести велосипед. Можливо, хтось з вас запитає, навіщо тертися з велосипедом на саму вершину. Але скажу так, що сенс моїх поїздок в тому, щоб саме з велосипедом добратись до вершин. Якщо ви вже взяли велосипед, треба їхати до вашої цілі. Але це мій стиль катання, від якого я кайфую найбільше. До речі, тут така гарна дорога, що навіть сюди можна заїхати на грейвелі. Ось що таке гори. Градієнт всього 3%, а доводиться їхати на першій передачі. Такі камні, що ж педалями дістаю. О, здається, зараз буде брід. Це тече все та сама Бистриця Солотвинська. Проїхав її, але одна нога трошки вже мокра. Хвиля від переднього колеса йде. Стало цікаво, де я знаходжусь. Раджу вам в схожі походи завжди брати, завантажувати карту у ваш смартфон. Краще, все зрозуміліше на великому екрані. От, подивіться на екран велокомп'ютера. Тут ніфіга не зрозуміло, де я відносно вершини, де я відносно якихось орієнтирів чи повороту. Звичайно, там можна масштабувати, але це настільки незручно, що простіше взяти карту. До речі, забув сказати, що це моя друга поїздка на полонину Рущина. Першого разу я їхав з села Бистриця. Теж була дуже класна поїздка, класний маршрут. А тоді їхав через водоспад села Тарушіль. Тоді в мене не було плану виїжджати на Сивулі. Хоча якби був час, я б спробував. Нарешті починаються знову жестячки.
І знову ж таки, я практично до цього моменту все їхав. Там буквально 5 метрів. Зараз вперше довелося спішитись. Не знаю, скільки цей відрізок триватиме. Тут цілий водоспад. Перевіримо зараз, як воно є. О, в принципі, нормально. Як рюкзак. Ось така в нас дорога. Вже набрав повні галоші води. Через слизькі камні. Трошки з'їхав у воду. Трішки вдарив ногу, але до свадьби доживе. Сьогодні я накачаюсь нормально. Таке відчуття, що я тут іду перший. Так, я не катався. Жестяки з переходом річки поки що закінчились. Я не виключаю, що зараз буде знову щось схоже. Здавалося, що це буде дуже складно і дуже довго. Але там буквально 300-400 метрів. Але час трошки втратився. Навігатор показує, що до Севули, до Малої Севулі залишається 4800. Мабуть, ще будуть якісь торчки. Мені цікава така дорога. Це пригоди. Єдине, що трошки час втрачається. Зворотній шлях додому теж буде непростий. Там є два варіанти. Або їхати через перевал Боревка до Старої Гути, а є ще варіант їхати на Осмолоду. Але там теж я нічого не знаю. Розвідую там один траверс, про який в мене немає взагалі інформації. Які тості. Над Севулою якась сіра хмара. Сподіваюся, що сьогодні снігу не буде. Зараз це трішки їду, трішки йду. Ось так.
Підзарядимо батарейки, закину в рюкзак і хай собі калатається. Ще трошки велопрогулянка. Схоже, що я тут не єдиний велосипедист. Щойно побачив на горизонті велосипедиста в зеленому шоломі. Буду зараз його доганяти. Дорога стає цікавіша. Стежка вгору. Догнав я велосипедиста. Він з Франківська їде. Але каже, що трохи втомився. І хоче назад. А в мене вже десь має відкритися друге дихання. Бо перше вже закінчилось. Класно, річка шумить з двох боків. Стереозвук. Коли важко, треба згадувати про те, що кожен крок наближає до маленької перемоги. Кожним кроком шлях стає все менше і менше. Головне не форсувати, йти розміреним темпом. Бажано слідкувати за своїм пульсом. Сьогодні на цьому маршруті більше велосипедистів, ніж туристів. Я тільки тебе бачив. Це полонина Рущина. Я тут трішки відпочив і вже стартую на Севулі. Ось вони. Я буду їхати от туди, от так між ними. Потім виїжджаю на нижню, потім на верхню. Ну все, стартуємо на Севулю. Зараз саме жаркіша пора дня. Так виглядає підйом на найвищу вершину Горган. Тут майже асфальт.
Друге дихання ось-ось закриється. Трошки втомився. Вже метрів 200 пройшов. Але відчуття ніби я пройшов вже 10 кілометрів. Зупинився відпочити. Не можу зрозуміти, чи це такий маршрут складний, чи це я чогось сьогодні безсилий. Дуже важко йде. Ще близько 100 метрів і буде вже роздоріжжя. Одна дорога на Сідловину між Сивулями, а інша на Малу Сивулю. Я поверну на Сідловину. Можливо, там не так складно. А ось і роздоріжжя. Їдемо сюди. Все, більше тіні не буде. Тепер наше сонце і горган. Який краєвид. Дивіться. Так, друзі, через 700 чи 600 метрів вже буде поворот на Сивулю. І там буквально 300-400 метрів. Зараз цікаво, що починаються великі брили. Такі зелененькі. Великі горгани. Небезпечно, бо ці камені штаються, ходять. Але цікаво. О, дивіться, Сивуля. Це, якщо я не помиляюсь, велика Сивуля. І вона вже зовсім близько. Ось бачите, це якісь перші руїни, мабуть, з Першої світової війни. Такі окопи. Велика Сивуля. Там, мабуть, Гута. Це Мала Сивуля. Так виглядає дорога до самої вершини. Сідловина все далі і далі. До вершини ще йти. Нарешті подолав першу вершину на сьогодні. Мала Сивуля. Має бути сьогодні ще друга вершина. А вже майже 6 вечора. Я думаю, що фара сьогодні мені знадобиться. Як завжди.
Буквально 10 хвилин тому я був на тій горі. Продовжимо. Починаються великі камені. Доводиться нести велосипеда. Де там ця дорога? Мала Сеуля. Збився з маршруту. Чогось пішов по камнях вліво. Тепер доведеться вертатися. Або підніматися якось. Все ближче і ближче до великої Сеулі. А сил все менше і менше. Ого. Це да. Це так Сеуля велика. Це вже вершина. Зараз останні метри. Абонент недоступний. Будь ласка, зателефонуйте пізніше. Це остання вершина на сьогодні. Турбує те, що скоро темніє. Подивіться, скільки слоїв гір. Намон туди. Той зелений оазис. А потім ген-ген. Поки гори не закінчаться. Я щойно спустився звідси, далі їду сюди. Ще забув сказати, що в мене закінчилася вода. Послухайте, який звук. Так звучать горгани. Дорога. Вон там, може, бачите, руїни також
захисних укріплень. Цікаво, тут камені не тільки з зеленим мохом, а й з червоним. Ще не бачив таких. Залишається 100 метрів до захисних споруд. Ось гора з невідомою назвою. Подивимося, що тут є. Тут окрема стіна. Маршрут зробили через ці руїни. Ну, це цікаво так. Так виглядає стежинка до траверса. Ну, його ще називають рейштоком. Тут трава почалась. Зараз вже сонце сховається за гору. Все, ще йду до траверса. Ситуація наступна. Заліз в якісь тришаки. Вода практично закінчилась. І вже майже темно. До полонини Боревка ще 5700. Мабуть, це все придеться йти пішки. Додаткові бонуси. Стежка стає все вужче і вужче. Давай, ще тримаємося. Зараз майже 10-та. Я ще сиджу в горах і дивлюсь на гору з вишкою. Потім гляну, що це за гора. До речі, можете написати в коментарях. Але яке гарне небо, не знаю, чи камера там щось передає. Таке оранжеве, синє, голубе. Фантастично. Оце я сьогодні нагуляюсь. Добре, треба їхати. Хочу задекларувати. Більше в горгани з велосипеду ніколи. Ну, принаймні до наступного разу. У мене новий план.
Я подумав, а чому б не поїхати в Осмолоду? Продовжуємо нашу вечірню велопрогулянку. Що може бути краще, ніж політати вночі по лісі, в горах? Опа, опа, опа. Оп. Оп, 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 оп. Все, нарешті виїхав з лісу і зараз буду в Осмолоді. Ну що, друзі, я все ще їду. Значить, я думав знайти в Осмолоді місце, де переночувати, але приїхати туди майже о 12-й і нікого там з людей не було, все було темно. Тож я вирішив їхати до Богородчан. Вода давно закінчилась, одним словом пив з річки і поки що живий. Потім їхав через Росільну. Там є гарне джерело і вирішив декілька годин поспати, бо був вже комендантський час. Тобто десь з 3 до 5 я поспав на лавочці, замерз, але це не завадило поспати. І зараз таким напівбодрячком завершую маршрут. А в описі відео я залишу посилання на трек Strava. Подивитесь, що я там накатав. Тож, всім дякую, хто дивився. Сподіваюсь, було цікаво. До нових зустрічей!
Але не найближчі 2 тижні буду відпочивати.